Майже 60% вимушених переселенців проживають у гуртожитку Академії культури і мистецтв на вулиці Минайській в Ужгороді. Здебільшого це жінки військових з дітьми та батьками. Попри радість, що мають дах над головою та безпеку, визнають, будівля стара і потребує ремонту. Умови нам придали дуже добрі. Ну, нам подобається, да, звичайно, що треба їм покращити умови. Ми вдячні дуже сильно, чесно, бо я зараз буду плакати. Наш блок кращий у цьому гуртожитку, тому що в нас маленькі діти. Це болір є, все, але звичайно, у нас тут, ну, хотілося б кращого, напевно, бо дітки маленькі і зараз, але ми то все розуміємо, ми дуже вдячні за те, що нам навіть такий прихисток дали. Ремонт дійсно потрібен, бо я так думаю, що, напевно, мабуть, давно вже тут не робилося. А не ремонтувався гуртожиток з моменту введення в експлуатацію. Це вже майже 40 років. У 2012 році поміняли вікна і на тому все. Хоча проєктно-кошторисна документація виготовлена на капітальне відновлення вже давно. І от, як то кажуть, крига скресла. Попри воєнні дії та важку ситуацію в країні, тут стартували ремонтні роботи. Розпочали з того, що ми змушені були всі ці сантехнічні речі змінити, каналізаційні труби, тому що з 85-го року тут не проводилося жодного ремонту. І тому ви бачите на стінах, що тут всюди практично грибок роз'їв. У таких аварійних умовах наразі у гуртожитку, крім переселенців, проживають студенти та сім'ї працівників культури. А це майже 300 осіб. Поштовхом для ремонту стали перші 2 мільйони гривень на заміну каналізації та труб, які вдалося отримати і освоїти за сприяння народного депутата Роберта Горвата. А далі підключилися і обласна влада, і благодійні організації. Дякуючи фонду «Карітас», встановлена плиточка, будуть встановлені нові унітази та нові умивальники. Ну і надзвичайно приємно те, що весь ремонт почався з 2 мільйонів, які з соцеконому допоміг нам виділити народний депутат України Роберт Горват. І ми неодноразово зверталися, він тут був, побачив, в яких умовах живуть люди, а з часу війни більше 300 внутрішньопереміщених осіб переживали в гуртожитку з перших днів війни. Умови просто жахливі. Цих коштів замало, але ці кошти були стартові. Ми дуже-дуже вдячні. Чеський фонд «Віза» також виділяє для нашого гуртожитку 5 мільйонів. І дякую, щиро дякую голові Закарпатської військової адміністрації Віктору Федоровичу Микиті, який також своїм розпорядженням виділив 5 мільйонів для ремонту. Ну і, звичайно, ми бачимо дуже роботу благодійний фонд «Карітас», організація ООН також. Варто додати, переселенці активно долучаються до роботи. Попри те, що розуміють, житло для них тут тимчасове, адже залишиться для студентів. Але на знак вдячності допомагають, чи можуть. Так, ми допомагаємо хлопцям, щоб вони робили. А, що, ми допомагаємо? Я працюю. Ми допомагаємо у ремонті, ми тяжкої роботи не робимо, ми зчищаємо по білку. Що можемо, так. Мусор деякий виносимо, підмітаємо, збираємо, а хлопці важке виносять. А ми трохи зачищаємо та допомагаємо щось підносити. Так от. 53 мільйони гривень – така наразі кошторисна вартість капітального ремонту гуртожитка. Ми повинні ще зробити безпосередньо ремонти. Ви бачили, що вони не дуже в гарному стані знаходяться, кімнати самі, плюс електрика в жахливому стані, плюс протипожежної безпеки. Ну, немає на сьогоднішній день, тому це все треба замінювати і це потребує дуже великих коштів. Ну, надіюся, що хоча б початковий такий період ми зробимо. Але нам ще буде приблизно потрібно порядка 40 мільйонів гривень для того, щоб ми завершили цей процес, щоб гуртожиток був у такому належному стані, як потрібно. До пошуку коштів долучилася й обласна рада, у відомстві якої перебуває будівля гуртожитку. Обіцяли допомогти чеські партнери.